Демократичність виборів президента України – це не просто вибір українського народу. Це ще й підтвердження того, що Україна є насправді європейською демократичною державою. Це є стандарт. Стандарт високої якості і справжньої демократії. Ми пройшли гідно і достойно перший тур виборів президента України. Ми очікуємо, що буде оголошений новий переможець в другому турі. Хто б не став президентом України, перед ним постануть неймовірні виклики. І той, хто програє вибори президента, повинен підтримати нового президента в тому випадку, якщо цілі нового президента співпадають з тими цілями, які поставив український народ. І тут я би хотів визначити декілька реперних точок. Це реперні точки не політичні. Це реперні точки ті, які народ України вистраждав. Це реперні точки і цінності, за які народ України бореться. Це реперні точки і червоні лінії, які ми ніколи нікому не дамо перейти. Перше. Це незалежність і територіальна цілісність української держави. Це її захист і оборона. Друге. Це членство України в Європейському Союзі і НАТО. Третє. Це справедливість в нашій державі. Адже згадайте, дві українські революції були пов'язані з тим, що був наступ на ключові права і свободи людини і громадянина, на наші почуття, на почуття гідності і справедливості. І четверте – це економічний успіх України і кожного українця.